Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Учора та сьогодні вночі, 29 жовтня, повторно був нанесений удар по КП 6-ї армії в Білгороді поблизу Шебекіно. 29 жовтня росіяни не дорахувалися 389 окупантів за ніч. КП виконував управління підрозділами, що беруть участь у наступальній операції на Овчанськ та загалом Харківським і Курським напрямком. Командувача та главкома Східного округу дістали з-під завалів, як пишуть партизанські телеграм-канали. Наразі мінімум 28 російських офіцерів нібито безвісти зникли, ще 20 корейських офіцерів і солдат також потрапили під роздачу, ще 125 військових загинуло, 40 поранених. Завдяки допомозі від США, ЗСУ цієї осені зможуть повернути собі військовий імпульс на полі бою, вважає сенатора від республіканської партії Лінці Грем. За його словами, Вашингтон не відправив захисникам зброї на ранньому етапі, щоб стримати агресію РФ, та зараз сили оборони отримали шанс перезавантажити війну, його цитує видання The Hill. Для повернення імпульсу, продовжив Грем, Україні необхідно мобілізувати підтримку зі сторони західних союзників. Ми або допомагатимемо Україні, або ні. Настав час дати їм винищувачі F-16, дозволити їм керувати літаками далекобійною артилерією, щоб вражати цілі всередині Росії. Українцям потрібно перейти у наступ. Я думаю, цього літа Україна відновить військову динаміку, висловився Грем. Також він заявив, що США мають допомогти Україні виграти війну, щоб Росія не могла віддати Китаю критично важливі для сучасної промисловості корисні копалини, які знаходяться в українських надрах. Їх вартість – 10-12 трильйонів доларів. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер переконаний, що аби Україна могла ефективно оборонятися, вона повинна мати право завдавати ударів по території Росії західною зброєю без обмежень дальності. Бауер підтримав те, що низка країн дали дозвіл на удари західною зброєю по РФ. Свою думку він пояснив військовою логікою. Право збройних конфліктів не містить жодних обмежень щодо дальності. Тож з військового погляду, знову ж таки, якщо цілі розташовані в глибині Росії, то потрібно завдати удару по цій цілі. Наприклад, на літаках, які злітають з аеродрому в глибині Росії, розповів він. Також голова військового комітету Альянсу зазначив, що збільшення далекобійності зброї в Україні ускладнило тилове забезпечення російських сил. Відтіснення росіян в глиб їх території ускладнить для них боротьбу, підсумував Бауер. Крім того, він наголосив, що Захід повинен не допустити шантажу зі сторони російського диктатора Володимира Путіна. Тому ми повинні бути обережними, щоб нас не стримували тези щодо червоних ліній та ескалації, адже практично все, що про це казав Путін, виявилося брехнею, підкреслив Бауер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.